Змагання з баскетболу серед 11 команд проходили на двох спортивних майданчиках – у загальноосвітній школі номер 12 та у навчально-виховному комплексі. Як і торік, учні саме цих навчальних закладів – ліцею «Надія» та загальноосвітньої школи номер 3 – увійшли до фіналу. Вчора состоялась одна із полуфінальних ігор. Особливо цікаво, це команда ліцею виграла у команди 3-ї школи. Це був дійсно найкращий матч нашого, так сказати, первенства городського. І нападаючий під п'ятим номером забив 17 м'ячів. Команда – це одне ціле, і команда повинна грати як один ігрок. І благодаря цьому ми, мабуть, і отримали перемогу во вчорашній грі. Під час вирішальної гри у спортивній залі місця для глядачів були заповнені вщент. Вболівальники кожного навчального закладу підтримували свою команду. Особливо активною була група підтримки ліцею. Я прийшла сюди, щоб підтримати наших хлопців, тому що вони найкращі, вони достойні тільки перемоги. От уже цілу тиждень ми кожен день ходимо болеть за наших хлопців. Баскетбол – це в першу чергу командна гра, тому лише спільними зусиллями, діючи як єдиний механізм, можна було досягти перемоги. І це таки вдалося команді загальноосвітньої школи номер 12. З рахунком 22-15 вони обійшли 3-ю школу, яка посіла в свою чергу почесну 3-ю сходинку. Друге місце дісталося команді ліцею, а навчально-виховний комплекс зайняв 4-те.